новим артилерійським бронекатером «Гюрза» сьогодні поповнився військово-морський флот України. Просто із заводу в Києві вітчизняну розробку спустили в Дніпро і передали морякам. Ці судна здатні знищувати річкові човни та бойові катери противника на воді, а також прикривати піхоту з води. З озброєння на «Гюрзу» зазвичай встановлюють два бойових модулі типу «Катранс», які містять у собі гармату та гранатомет 30-мм калібру, кулемети з калібром 7,62 та керовані ракети «Бар'єр». Це вже п'ятий бронекатер, який за останні кілька років виготовила Україна для військово-морських сил. Саме такі катера потрібні для дій катерних груп в прибережній зоні. А також є і Південно-Бузький ліман, є і Дністровський ліман, є і Дунай. Ці катери дуже ефективні під час виконання бойових дій в гирлах річок, як я вже казав, і безпосередньо на річках.